Криворізькі поліцейські припинили незаконну діяльність виготовлення та продажу контрафактного алкоголю, який під виглядом відомих українських марок продавали в продуктових магазинах міста. Зловмисники виробляли його у підпільних цехах в Металургійному і Тернівському районах. Від учора до ранку 2 лютого на понад 10 об'єктах по місту тривали обшуки. Наразі правоохоронці підраховують кількість і вартість вилученого. В ході обшуків було вилучено понад 1000 пляшок вже готової продукції для продажу. Окрім того, було вилучено більше ніж 2,5 тонни етилового спирту, пляшки, кришки, спеціальні апарати для виготовлення продукції і більше 2,5 тисяч акцизних марок. Наразі слідчі дії тривають.